Музей скла оновив своє обличчя. Тепер тут виставили скляні композиції з колекції міжнародних симпозіумів гутного скла, які стартували у Львові ще у 89-му. У них взяло участь 29 художників з понад 200 країн. Рік часу ця колекція, яка належить фондам Національного музею, буде тут. Спеціально для цього у музеї осушили і відкрили додаткове приміщення. Окрім того, експонують вироби львівського об'єднання «Райдуга», експериментальної кераміко-скульптурної фабрики Стрийського та Львівського склозаводів. Аби глядач мав більше інформації про експонати, тут облаштували QR-коди. У гуті виготовляється посуд і віконне скло – стандартний асортимент кожної лісової гути того часу. Тут таке доповнення ми робимо, так? Фактично так, тому що тут маємо представлено тільки назви, походження і період. А щоб отримати трошечки додаткової інформації, для того ми, власне, застосували таку так звану цифрову екскурсію. Ще одна родзинка музею – історичне скло, яке виготовляли на території Західної України. Серед нього намистини, датовані першим століттям нашої ери.